Чи можливо розвивати економіку та заохочувати інвесторів під час війни? Згідно з постановою Кабміну, з 1 вересня в Україні активізується мала приватизація. Саме про неї зараз ми поговоримо з нашою гостею. Це Ольга Батова, виконувачка обов'язків голови фонду Держмайна. Пані Ольго, вітаю вас. Вітаю. Отже, з 1 вересня в Україні планують масово запустити приватизацію. Що перше буде виставлено на продаж? В яких регіонах? Яка загальна кількість об'єктів готових до приватизації? Ну і, звісно, якщо можете, яку приблизно хоча б суму планує отримати держава? У першу чергу, а вже ж планується приватизація в регіонах, де не ведуться активні бойові дії. Саме це і передбачає і постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята у вівторок. Там передбачаються регіони, в яких дозволена ця мала приватизація у воєнний час. Це здебільшого західні регіони, це центральна частина України. Вже сьогодні ми плануємо, якщо буде опублікована ця постанова, оголосити вже перші два аукціони на спиртові заводи ДП «Укрспирт». Це буде у Тернопільській області. Загалом ми плануємо до кінця року оголосити аукціони на приватизацію приблизно 150 об'єктів. Але коли я кажу об'єкти, це мається на увазі від окремих будівель, наприклад, в тому числі у селах і селищах, до, як я вже зазначила, на прикладі спиртових активів. У першу чергу вже зараз і на початку ми плануємо оголосити максимальну кількість спиртових заводів та комбінатів хлібопродуктів, тому що це об'єкти, які зараз користуються і попитом через продовольчу кризу в Україні. Це місця, де можна дуже ефективно налагодити зберігання зерна, його і переробку у тому числі. Деякі спиртові активи в тому числі можна використовувати не тільки для виробництва спирту, але й, наприклад, для виробництва і біоетанолу з урахуванням також деяких проблем, які були в нас з паливом. Ми плануємо, що до кінця року ми зможемо залучити до бюджету приблизно 600 мільйонів гривень, але якщо все буде гаразд і буде ріст цін на Прозоро протягом аукціонів, то може вдасться залучити до мільярду гривень. Але потрібно розуміти, що залучення коштів до бюджету одноразово від продажу активу у приватизації – це не є головна мета наша. Головна мета – це передати активи, які не працюють, чи збиткові, чи працюють неефективно, для того, щоб приватний власник налагодив там роботу, вклав інвестиції, модернізувавши ці підприємства і створив робочі місця. Угу. Ну, а чи маєте ви якусь інформацію, середній такий портрет інвесторів? Хто ці люди? Це все всередині країни? Це зовнішні, можливо, якісь інвестори? Справа в тім, що, я не фінансист, в мене особисто в голові військові дії в країні і інвестиції в країні дорівнює ризикованим інвестиціям. Як це вплине на ціни, за якими будуть продаватися об'єкти? А вже ж ми розуміємо і насправді, на жаль, і бачили цю тенденцію і раніше, що головні покупці, головні інвестори в нашу країну – це ті підприємці, які вже працюють у нас, в Україні, які вже мають тут діючі бізнеси, і здебільшого саме вони є учасниками на приватизаційних аукціонах. В тому числі у воєнний час ми думаємо, що це будуть також і підприємства, які релокуються, тому що є багато об'єктів у нас на приватизації, які є гарними площадками для запуску виробництва, тому що там є і підключення і великої потужності електроенергії, є в тому числі і дороги, і залізниця. Тому ми розуміємо, як і до повномасштабного вторгнення, не дивлячись на те, що Україна насправді знаходиться у війні з 2014 року, але наші підприємці українські, вони готові розвиватися і готові були розвиватися із 2014 року і навіть зараз. І з урахуванням того, що активи пропонуються на територіях, де не ведуться активні бойові дії, ми бачимо вже попит на них. Також у нас є релоковані підприємства, наприклад, які зараз виграли аукціони на Прозоро з оренди. І вони також виявляють і бажання придбати ці активи, тому що зрозуміло, що для підприємства краще вкладати в модернізацію, в ремонт і в капітальний, у тому
тому числі цих будівель, в яких вони розташувалися, маючи ці активи у своїй власності. З приводу того, чи не буде ціна нижча у воєнний час, якщо рахувати насправді, скільки активів втратили в ціні протягом того часу, коли приватизація не відбувалася, то просто вже питання часу, коли ці підприємства, не працюючи, будуть уже коштувати мінус. Тому що насправді не так важливо, знову ж таки, їх задорого зараз продати, як їх не передати для того, щоб знизити взагалі витрати держави на утримання цього майна, на його охорону, на ту кредиторську заборгованість, яка постійно зростає. І тому це головна мета приватизації. Нам відомо, що Верховна Рада оновила процедуру приватизації. Якщо ваша ласка, якщо можна коротко, які зміни передбачені? Ми вже довго працювали над змінами до законодавства про приватизацію для того, щоб зробити процедуру ефективнішою, зробити її цікавішою з точки зору привабливості для інвестора і пришвидшити деякі процедури, тому що приватизація затягувалася. А з урахуванням того, що активи тільки втрачають в ціні, це також негативно випливало і надходження до бюджету. Ті зміни, які були проголосовані, вони, по-перше, для інвесторів передбачають збереження усіх дозволів та ліцензій і їх автоматичне і безкоштовне переоформлення, які є на цих на підприємствах, щоб дозволити інвестору не витрачати час і кошти на переоформлення. Друге, що передбачено, це можливість в тому числі приватизації активів, які знаходяться в арештах. Це, знову ж таки, не порушення прав кредиторів, тому що для нового власника усі арешти збережуться до моменту, допоки він не погасить 100% цих боргів. Але таким чином для кредиторів якраз і є взагалі шанс отримати свої кошти, тому що отримати їх від непрацюючого державного активу, зрозуміло, що було неможливо. Третя дуже така важлива зміна у воєнний час, в тому числі, це збільшення гарантійних внесків, які покупці повинні вносити для участі на Прозоро, з 10% до 20%, це вдвічі, для того, щоб знизити ризики відмови потім від оплати і зриву цих торгів. І друге, це оплата за підприємство, за актив, який купляється на Прозоро вже після проведення аукціону і до підписання договору. Це, по-перше, пришвидшить надходження до бюджету, і, по-друге, це повністю прибирає ризик недобросовісних інвесторів, наприклад, які можуть підписати договір і потім вже посилатися на те, що чогось не вистачає, наприклад, чи посилатися на форс-мажор і не платити за цей об'єкт. Це такі головні зміни в цьому законодавстві. Пані Ольго, я вам дуже дякую за розмову, корисну і цікаву, і, звісно, за вашу роботу. В ефірі марафону була Ольга Батова, виконувачка обов'язків голови фонду держмайна. Дякую, гарного дня. До побачення.